Карантин перевернув життя закарпатців з ніг на голову. Малий і середній бізнес на межі виживання. Справи краще на підприємствах, що працюють. Трохи гірше у тих, хто перевів бізнес в онлайн чи працює дистанційно. Ну а у підприємців, які призупинили діяльність, справи кепські, адже податки, відсотки за кредити, оренду тощо ніхто не відміняв. Чимало закарпатців стали заручниками ситуації, змушені писати заяви на чергову відпустку чи за свій рахунок. І зараз сидять без роботи і відповідно без зарплат. Ну а тим, хто до цього був у пошуках роботи, тим паче важко. Шукаю. Вчитель фізичної культури. І що, як з вакансіями зараз, який ринок? Так школи не працюють. На карантині все. Мені не треба шукати роботи. Ви маєте роботу? Я маю багато роботи. Дуже багато. Офіційні? А що писати? Офіційні, різні роботи. По різним. Ну, я в пошуках роботи. Так? Яка я безробітна. Сижу з малолітньою дитиною вдома. Я вже зібрала документи, я вже тут стою 3 місяці. На біржі. Працювала на пошті. Почтальйон. Важко. Дуже важко. В наш час дуже важко. У понад 3 рази зросла кількість звернень закарпатців щодо працевлаштування до служби зайнятості у квітні 2020 року порівняно з квітнем 2019-го. Це наслідки світової пандемії коронавірусу та карантину в Україні, зокрема. Змінився формат діяльності і центрів зайнятості. Згідно карантинних вимог перейшли у безконтактний режим роботи. Передбачені скриньки для подачі документів, оприлюднені адреси електронної пошти та проінструктовано людей, як це зробити у додатку «Дія», не виходячи з дому. Змінено з початком карантину мінімальна виплата допомоги по безробіттю складає 1000 гривень, якщо раніше до карантину вона була 650 гривень, це перше. Друге, що не дивлячись на те, що та людина, яка не працювала більше 2 років, скажімо, 5, 6, 7 або зовсім не працювала, це теж її мінімальна виплата. Максимальна виплата допомоги по безробіттю складає 4 неоподатковані мінімуми, отакі 8408. Майже 8 тисяч шукачів роботи нині на обліку Закарпатського обласного центру зайнятості, а вакансій від роботодавців трохи менше 450. Зараз найбільш затребовані професії на ринку праці Закарпаття – швачки, листоноші, патрульні, поліціянти, електромонтери, робітники лісового господарства, провідники, верстатники, водії. Менше, але є потреба також у підсобних робітниках, ремонтниках, бухгалтерах, пекарях, кранівниках, трактористах, вантажниках тощо. Ситуація у нас до карантину була така, що нам потрібна робоча сила, багато роботодавців, найманої робочої сили. Дефіцит був кадрів, дивлячись, тут ситуація змінилася. І чого я говорю про виплати? Тому що зрозуміло, що держава ці прийняла рішення, чому так, що він звернувся і наступне його звернення по телефону тільки через 30 днів, а вже всі документи він буде подавати після завершення карантину. 428 осіб за період карантину були працевлаштовані, попри те, що малий і середній бізнес призупинив роботу, здебільшого на підприємства фінансового ринку та держлісгоспи. Наразі ситуація на ринку праці напружена, проте з пом'якшенням карантинних заходів, каже директор обласного центру зайнятості, ситуація поступово стабілізується. І питання, яке наразі турбує закарпатців, що будуть робити заробітчани, які повернулись додому, а їх приблизно 150-200 тисяч осіб. З тих наших закарпатців, які повернулися з-за кордону, я думаю, що значна частина знайдуть прикласти свої руки у нашому краї, бо роботодавці готові будуть запропонувати роботу. Ми ведемо тісний діалог із великими роботодавцями, із спілками роботодавців. Тобто виходить сьогодні, що крім тих робіт, інфраструктурних об'єктів, я тобі так сказав. І, значить, після карантину робочі місця будуть. За період карантину понад 4 тисячі закарпатців звернулися по допомогу у працевлаштуванні у центр зайнятості. І з кожним днем їх більше. Проте головне питання, яке наразі відкрите – отримати не тільки пристойну роботу, а й гідну платню. Наші сусіди починають бити сполох на те, що нема робочих рук, нема українців. Вони будуть максимум робити для того, щоб вони повернулися, але, ну, я думаю, що значна частина залишиться тут, бо будуть робочі місця. Це є та можливість взяти професійних людей, але ж, відповідно, як підняти зарплату, бо тут є риторичне питання, що роботодавець хоче мати прибуток,
а працівник має пристойну зарплату. Для довідки середня заробітна плата на Закарпатті сьогодні 10 тисяч гривень. Проте хоч і небагато, але вже є вакансії з заробітком 15 і 20 тисяч гривень. Тому для того, аби залишатися вдома і працювати у рідному краї, як працівники, так і роботодавці мають бути мотивовані. І тут ключову роль має зіграти держава. Варто сподіватися, що уряд, як і було обіцяно, створить передумови розвитку економіки та розробить дієву програму підтримки внутрішнього ринку праці.